Техніка 6-5,5-7, 6,5, синхрон 8-7-7, 7,5-7. Олександра Мотовенко, Антоніка Дівкіна, Миколаївська область, 101,5 метрів. Техніка 4,5-4,5-4, 5,5, синхрон 5,5-5, 5,5-5,5, 4,5. Другий стрибок програми Станіслав Якубович, Петро Лазаренко, 201,7,5 метрів. Техніка 5-5-5-6,5, синхрон 7,5-7, 6,5-6,5-6. Ярослав Тенець, Володимир Пекор, 401,5 метрів. Техніка 5-6-3-4. Синхрон 5,5-5,5-5-4,5. Назар Кононенко, Іван Полішвайко, 201,7,5 метрів. Техніка 7, 7,5, 7, 6,5, синхрон 8,5, 8, 8, 7,5, 7,5. Олександр Гончаренко, Назар Пашин, 301,5 метрів. Техніка 3,5-3,5, 6,6, синхрон 5,5-6,6, 5,5-6. Єгор Лазаренко, Іван Косинський, 201,5 метрів. Техніка 4,5-6,5, синхрон 1,6 балів. Анна Мироненко, Ангеліна Шевченко, 201,5 метрів. Техніка 5,5-5,6,5,5, синхрон 6,5-6,5-6,5-6,5. Дар'я Тактична, Дар'я Полякова, 201,5 метрів.
Техніка 5,5, 6,5, 5, 6,5, синхрон. 7, 6,5, 7, решта оцінок. Техніка. Усі оцінки 6, останнє 7, синхрон. 7,5, 7, 7,5, 7,5, 6,5. Аліна Кондратюк за рівня його, як 201, 5 метрів. Техніка 5, 5, 5, половиною 6, синхрон. 6, 5, половиною 6, 5, 5. Мілана Друж, Аліса Гривецька, 201, Б, 5 метрів. Техніка 6, 6, 5, половиною 6, синхрон. 7,5, 6,5, 6,5, 6,5, 6. Олександра Антоненко, Антоні Петруткіна, 401, 5 метрів. Техніка 5, 5, 5, 4, 5, 5, синхрон. 5, 5, 6, 5, 5, 5, 5, 5. Станіслав Якубович, Петро Лазаренко, 403, 27, 5 метрів. Техніка 6, 6,5, 5,5, 6, синхрон. 7, 7, 7, 6,5, 6,5. Ярослав Телевзна, Володимир Пекор, 201, 5 метрів.
Техніка усіх оцінки 4, останнє 5. Синхрон 5,5, 4,5, 5, 4,5, 5. Назар Кононенко, Іван Кунишвейко, 205, це 7,5 метрів. Техніка 5,5, 5,5, 7, 6, синхрон, 6,5, 6,5, 7, 8, 6,5. Олександр Мучаренко, Назар Пашин, 403, 5 метрів. Техніка усіх оцінки 6, останнє 5,5, синхрон, 7, 7, 7, 6,5, 7. Єврон Зарядко, Іван Косинський, 403, це 5 метрів. Техніка 2, 3, 5,5, 5, синхрон, 1, волосно, 4,5 бали. Анна Вороненко, Ангеліна Шевченко, 403, 5 метрів. Техніка 5,5, 4,5, 6, 6, синхрон, 7,5, 6,5, 6,5, 5,5, 6,5. Дар'я Тактична, Дар'я Полякова, 403, 5 метрів. Техніка 7, 6,5, 7, 6, синхрон, 8, 7,5, 7,5, 7,5, 7. Марія Лизавітова, Вероніка Андрещук, 105, 7,5 метрів. Техніка 7, 6,5, 6, 7, синхрон, 6, 6, 6,5, решта оцінок.
на 3,5-4-5-5 синхрон 6-5-5-5-4,5. Мілана Довуш, Аліса Кривицька, 301-5 метрів. Техніка 5,5-5-6-6 синхрон, 6,5-6-6-6-5,5. Олександра Антоненко, Антоніка Туткіна, 201-5 метрів. Техніка 4-4,5-4,5-6, синхрон 5,5-6, 5,5-6, 5,5. Четвертий стрибок програми Станіслав Якубович, Петро Лазаренко, 103-5 метрів. Техніка 5,5-5,5-5,5, синхрон 6,5-7, 6,5-6,6. Ярослав Тавельта, Володимир Тахор, 301-5 метрів. Техніка 5-5-3-4, синхрон 5-4-4,5-4-4. Назар Кононенко, Іван Полішмейко, 403-5,7 метрів. Техніка 7-8-7,5, синхрон 9-8, решта оцінок. Олександр Мочаренко, Назар Пашин, 105-8,5 метрів. Техніка 7-6,5-6,6, синхрон 7-6-6,5-6,5-7. Єгор Лазаренко, Іван Косинський, 51-32-9,5 метрів. Техніка усіх оцінки 6, остання 5, синхрон 6,5-6,6, 6,5-6. Анна Мироненко, Ангеліна Шевченко, 105-7,5 метрів. Намана.
Синхронна. 5,5, 6,5, 6, 6,5, синхронна. 6,5, 7, 7, 7,5, 7. Дар'я Тартична, Дар'я Полякова, 105, 5 метрів. Техніка 5, 5,5, 5, 4,5, синхрон. 5,5, 6, 6,5, 5,5, 5,5. Марія Лизівна, друга Вероніка, Грищева, 405, це 7,5 метрів. Техніка 4,5, 3,5, 5,5, 5,5, синхрон. 5, 5,5, 5, 4,5, 4,5. Аріна Кондратюк, Аріна Євгенів, 103, 5 метрів. Техніка 5,5, 6, 6, 5,5, синхрон. 7, 6,5, 6, 6, 6,5. Мілана Домуш, Аліса Кривецька, 403, 5 метрів. Техніка 6,5, 6,5, 6, 6, синхрон 7,5, 7, 6,5, решта оцінок. Олександра Антонова, Антоніка Дудкіна, 301, 5 метрів. Техніка 4,5, 6, 4, 5, синхрон. 6, 6, 6, 5, 5,5. Заключний стрибок програми Станіслав Якубович, Петро Лазаренко, 51, 32, 5 метрів. Техніка 5,5, 5, 3,5, 4, синхрон. 5,5, 5,5, 5, 4,5, 5. Ярослав Телет, Володимир Тагор, 403, це 5 метрів. Техніка 4,5, 5, 6, 5,5, синхрон. 5, 5,5, 5,5, 5,5, 5. Назар Кононенко, Іван Полішвайко, 52, 33, 9 метрів. Техніка 6, 5,5, 7,5, 7, синхрон, одноголосно 7,5 балів.
Олександр Кучеренко, Назар Паша, 51-32-9 метрів. Техніка 4-4,5, 4,5 синхрон, 6,5-5, 6,5, 6. Ігор Лазаренко, Іван Косинський, 105, це 5 метрів. Техніка 2,5, 2,5, 5, 4 синхрон, одноголосно 4,5 бали. Анна Вороненко, Ангеліна Шевченко, 51-32-9 метрів. Техніка 5,5, 4,5, 5, 5 синхрон, 6,5, 6, 5,5, 5,5, 6. Дар'я Тартична, Дар'я Полякова, 52, 33, 9 метрів. Техніка 7,7, 6,6 синхрон, 7,6,5, 7,6,5, 6,5. Марія Лизбілякова, Вероніка Андрейчук, 52,33. Техніка 6, 5, 4,5, 4,5 синхрон, 6,5, 6,5, 6, 6, 5,5. Аріна Бондарєтюк, Зоріна Ягодник, 403, це 5 метрів. Техніка усі оцінки 5, останнє 4 синхрон, 6,5, 5,5, 6, 5, 5,5. Мілана Добуш, Аліса Кривецька, 105, 5 метрів. Техніка 6, 5,5, 4,5, 5 синхрон, усі оцінки 6, останнє 5,5. Олександра Антоненко, Антоніка Дудкіна, 103,5 метрів. Техніка 5, 4,5, 3, 3,5 синхрон, 4,5, 5, 4,5, 4, 4. Суддям велике дякую.
Розпочинаємо церемонію нагородження сьогоднішніх зупинів. Серед юнаків на вишці церкви третє місце посіли Станіслав Якубович Петро Лазаренко, місто Києва. Переможцю в цьому виді програми на законодавство Іван Кришвайко, місто Київ. Серед дівчат на вишці закону третє місце посіли Анна Мельник, Ангеліна Шевченко, місто Києва. Друге місце посіли Марія Лизавєта, Вероніка Андрійчук. Переможницю цього виді програми дає дратична Дар'я Полякова, місто Київ. Нагородження проводила заслужений тренер України Лариса Афанасьєва. На цьому завершується 4-й